Ворожий штурм Сєвєродонецька триває. Бої точаться буквально за кожен будинок. Тривають артилерійські дуелі. За даними керівника військової адміністрації Луганщини Сергія Гайдая, українські воїни відбили штурм на південних та східних підступах до міста. А в районі Білогорівки, де на переправах спалено чимало російської техніки, нишпорять ворожі диверсанти. У колись 100-тисячному Сєвєродонецьку залишається не більше 11 тисяч жителів, каже міський голова Олександр Стрюк. Росіяни знищують місто, як перед тим, Рубіжне. Зараз рівняють Сєвєродонецьк, оскільки не можуть його захопити за 1-2 дні. Тому включається все. І авіаудари, і теж важка артилерія. Звісно, місто нищиться. Українські захисники відбили ворожий наступ на Берестове, Нагірне, Криничне та Роти. Це Бахмутський напрямок. На рівні з Сєвєродонецьком ця ділянка фронту є пріоритетною для окупантів. Крім того, за даними Генерального штабу, росіяни завдали ракетного удару по Миколаївці, що в 4 кілометрах від Слов'янська. Вздовж лінії фронту гатили з артилерії, а на Донецькому напрямку окупанти вдарили з авіації. З метою посилення угруповання на напрямках Попасна, Миколаївка ворог здійснює передислокацію підрозділів. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних бойових дій не вів. Проводить дистанційне мінування місцевості у напрямку наступу наших військ на Рубіжне. Кермування по-російськи в окупованому Херсоні. На розі Кулика Ушакова п'яний російський військовий на коштовному позашляховику влаштував моторошну трощу. На великій швидкості він виїхав на червоне світло і протаранив кілька автівок. За словами очевидців, 2 людей загинули, ще 4 постраждалих забрала швидка допомога. Медиків на силу викликали через проблеми зі зв'язком. 2 трупа, типа русский солдат на крузаке летел. Привласнити український АЗС в Генічеську і торгувати пальним з Криму. Таку оборудку обговорював місцевий колаборант і вже колишній окупаційний керманич міста Геннадій Сивак з так званим радником Аксьонова Рустемом Німєтулаєвим. Їхню розмову перехопили в СБУ. Син екс-голови Генічеської райадміністрації Сейтуміра Німєтулаєва, який переховується у Криму, міркує, як віджати покинуті заправки. Еш, если можно будет работать через заправки брошенные, сегодня же никто туда бензин не возит, нет. Ну, по законам спецоперации можно попользоваться ими. Мы завозим, сливаем, и продаем. Как-то так. Организовать работу я организую, бензин организую. Водночас Сивак охоче погоджується, лише непокоїться, щоб гроші не ували з-під носа. Проблема в том, чтобы бабло не украли, понимаешь, как набрать обслуживающий персонал. А то мы распоряжений тут накидаем, чтобы бабло с подноса не увели. Вот в чем проблема. То есть мне нужно попасть на место и набрать обслуживающий персонал. Вот это как бы реальная тема. Чтобы мы ж не получили чуваками, которые напиздели кучу дров, а на деле не смогли бабло собрать. Ті, хто 8 років тому втекли до окупованого Криму, сприйняли окупацію Херсонщини як можливість повернутися, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. На його думку, Сейтумір Німєтулаєв та його син Рустем вирішили, що зможуть повернути своє панування в Генічеському районі, як це було за часів Януковича. Утім, місця їм не знайшлося. Відтак колаборанти вирішили пошукати легких грошей, вважає Рефат Чубаров. Ми знаємо точно, що вони приїхали туди і вели переговори з представниками російських спецслужб. Я маю на увазі вже на території Генічеського району. Сейтумір Німєтулаєв дуже жадав сісти на своє старе, але таке бажане для нього крісло. Але окупанти на це не пішли.
в них свої розклади. Я думаю, що вони просто знайшли вже інших людей, з якими вони будуть там заробляти гроші на українській власності, яку зараз вивозять, розпродають, захоплюють. Сейтомір Німітулаєв має підозру у державній зраді та посяганні на територіальну цілісність України. З 2014 року переховується в Криму, де створив і очолив колаборантську організацію «Керем-Берліге». Висловив незгоду з російськими воєнними злочинами. Окупаційний міський суд Євпаторії оштрафував містянина на 30 тисяч рублів за антивоєнний протест. Він лише вийшов на театральну площу Євпаторії з плакатом і невдовзі був затриманий. Євпаторійця відвезли до окупаційного відділку поліції та склали протокол за нібито дискредитацію використання російської армії. Це новий привід для переслідування незгодних, який запроваджено після початку нової фази війни 24 лютого. За підрахунками Офісу омбудсмена України, трохи більше ніж за місяць дії статті покарано 36 жителів окупованого Криму. Зокрема, наприкінці березня на 40 тисяч рублів оштрафували голову ЦВК Курултаю Заїра Смедлю, а у травні на 75 тисяч адвоката Едема Сімідляєва. Також нібито за дискредитацію окупаційної армії. Окупанти марять так званою Таврійською губернією та поширюють наративи про буцімто єдність окупованих Херсонщини та Криму. Про це розповіла представниця президента України в автономії Таміла Ташева. За її словами, плани загарбників на Херсонщині не здійснились. Провалилися спроби організації референдуму, тому заговорили про так зване приєднання нібито усього окупованого півдня України до Криму. А тим часом окупанти наважилися на видачу своїх двоголових паспортів, каже Таміла Ташева. Ми як держава, звісно, що такі паспорти не визнаємо, це дуже важливо сказати. Власне, ми це не визнавали на території Кримського півострову і на території Донецької і Луганської областей. Це називається згідно міжнародного права нав'язане громадянство, тобто будь-який документ, який виданий на окупованій території, він є нікчемним, не несе жодної юридичної сили. Ті, хто не згоден з окупантами, одразу потрапляє до російських катівень, каже Ташева, і додає, що переслідування відбуваються за кримським сценарієм. Росіяни викрадають незалежних журналістів, активістів і тих, хто публічно висловлював незгоду з окупантами. Близько 600 з них перебувають у підвалах по всій Херсонщині. Це і будівля одного з СІЗО в місті Херсоні, це і приміщення ПТУ номер 17 у Генічеську, тобто це не лише Херсон, а й Херсонська область. Відповідно, в Херсоні перебуває, за нашою інформацією, біля 300 людей в підвалах цих, решта людей знаходяться на території Херсонської області. Зелені коридори для бензовозів. Прикордонники та митники першочергово пропускають вантажівки, які прямують до України з пальним та запальним до держав Євросоюзу. Бензовози проходять усі необхідні процедури контролю в пріоритетному порядку, як в Україні, так і в сусідніх державах ЄС. У випадку виникнення черг на державному кордоні таким транспортним засобам надається пріоритет у перетинанні кордону з виділенням в тому числі додаткових смуг для руху. У випадку накопичення бензовозів на виїзд з України поліцейські супроводжують їх до пункту пропуску та допомагають в оформленні по окремій смузі. Нововведення оцінили і водії. Раніше були черги з бензовозів, я водій бензовозу. На сьогодні ніяких черг немає, скорочена процедура оформлення до мінімуму. На сьогодні все прекрасно.
Знищення української інфраструктури було і залишається одним з пріоритетів росіян. Ракетних ударів зазнали принаймні 20 нафтобаз та найбільший нафтопереробний завод України. У консалтинговій групі А-95 зазначають, що зараз дефіцит пального поступово зникає, а ситуація поліпшується.